колапс. Слони паралізували китайське місто Юсі із 2,5 мільйонами жителів. Увечері рух вулицями був припинений, бо через місто йшли 15 слонів. Вони перетинали один із його районів. Міська влада заборонила будь-кому наближатися до тварин, а при зустрічі з ними радила негайно тікати. Гурт азійських слонів мігрує із національного парку від грудня 2020 року. Вони йдуть із півдня на північ. За їхнім пересуванням пильно спостерігають науковці.